Ура-ра, кошенята, попліткуємось! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. На інтернет-платформі оголошень OLX ми знаходимо наступне оголошення. Продажа, дом, Києво-Святошинський район, Гатное, вулиця Юності. $320,000. Ціна договірна. Значить, загальна площа 150 квадратних метрів, кількість кімнат 3, поверховість 3 поверхи, площа ділянки 50 соток, тип будинку дуплекс, побудований після 2015 року. В описі цього оголошення зазначають, продається дуже світлий, просторий, затишний будинок, дуплекс з дизайнерським якісним ремонтом. Ремонт робили для себе. Повністю укомплектований побутовою технікою та меблями. Всі матеріали та комунікації якісні. Для життя є все необхідне та навіть більше. Будинок 150 квадратних метрів розташований в котеджному містечку на 4 будинки одного стилю, 3 поверхи. На першому поверсі кухня-вітальня, санвузол з душовою, тераса з зоною барбекю. Другий поверх – спальня, санвузол з ванною, дитяча кімната. Третій поверх – спальня з гардеробною, підвал з ремонтом, що може служити укриттям. Дитячий майданчик, ландшафтний дизайн, гараж на 2 автомобілі, навіс на 2 автомобілі, є автомобільна зарядка для електрокарів, генератор, в будинку є газ. Запрошуємо на перегляд, ви можете бути першими. Нічого собі! Гарненький будиночок, упакований, укомплектований, але понад $300,000 ціна, серйозно? Ви лише вдумайтесь в цю космічну цифру – $320,000. В наших реаліях це щось дуже-дуже дороге. І мої кошенята мені кажуть, зверни увагу, чи не здається тобі цей будинок чимось дуже знайомим? Я кажу, ні, ну будинок як будинок, шалена ціна – це точно те, що я запам'ятаю. Але мені кажуть, подивись уважно на світлини в профілі Нікіти Добриніна і ти все зрозумієш. Я відкриваю інстаграм Добриніна, дивлюся відео, де він зі своїм сином і звертаю увагу на кут кімнати. А тепер дивимось уважно на кімнату з оголошення. І чесно кажучи, таких збігів буде чимало. Отже, це будинок Дарії Квіткової, який вона продає за $320,000. Не знаю, з чим пов'язаний цей продаж, кошенята, кому що відомо, надсилайте в мій директ. Чи то проблеми фінансового характеру, чи просто не хоче пов'язувати своє життя, своє майбутнє надалі в цьому будинку Квіткова. Але сума, чесно кажучи, вражає. Чому я взагалі говорю про продаж будинку? По-перше, цієї інформації ніде немає, ніхто ще цього не знає. А по-друге, хто ті люди? Це не про заздрість, бо зараз налетять прихильники Квіткової. Слухайте, вона заробляє величезні гроші, молодчина. Я лише можу сказати, Дашо, низький уклін тобі за те, що ти в свої маленькі, ще зовсім юні рочки навчилася косити бабло рікою, інакше не скажеш. Але хто ці рекламодавці, які готові віддавати шалені гроші, аби Квіткова могла купити будинок за $320,000. І взагалі, як працюють рекламодавці з Дашою? Будь ласка, поділіться вашим досвідом, чи проходить це через ФОП, чи платяться податки. Тому що, коли ми говоримо про великі контракти, то здебільшого, наскільки мені відомо, великі бренди не працюють наліком. Вони все оплачують через ФОП. В тебе він просто повинен бути по замовчуванні. Чи є він у Квіткової, поки що не знаю, але скоро дізнаємось. Просто логічно, от скільки потрібно заробити, щоб купити цей будинок. Тобто рекламна інтеграція коштує, ну я не знаю, 5, 10, 15 тисяч доларів. Скільки таких інтеграцій повинно бути в місяць? Тож, в кого є досвід співпраці з Дашою, будь ласка, надсилайте ваші історії. Із задоволенням будемо вивчати. І принаймні тепер знаємо, що Квіткова продає свій розкішний будинок за чималу суму. Як вам така новина? Давайте обговоримо. Ну що, новий день народження, друзі?
Знаєте, не люблю цього дня зирятись назад, підбивати підсумки, бо завжди ще багато цікавих ідей і планів попереду. Але гарний цей день тим, що можна ще раз подякувати насамперед нашим захисникам, завдяки кому кожен наш день тут. Тим, хто поряд, з ким ми разом на одній хвилі, і об'єднатися для якоїсь доброї справи. Якщо збиралися мене привітати, хотіла запропонувати вам збір на дрони, бо їх потрібно на фронті сотні тисяч. Але позвонила знайома і розповіла історію молодого бійця, якому дуже потрібна наша з вами допомога, причому терміново. І сьогодні я прошу разом з його рідними, бо кожен із цих хлопчиків, які захищають нас зараз і становлять наше велике, сильне і потужне військо. Богданові Панчуку лише 25. На фронт пішов добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення. Бахмут, район Куп'янська, Луганщина – найгарячіші точки. На відео кілька фронтових фото із побратимами із 115-ї бригади тероборони. На початку квітня окупанти важко поранили Богдана в обидві ноги. Вночі, коли був на нулі, щоб дістати, побратими відбивали його кілька годин. І весь цей час хлопець не здавався. Стікав кров'ю, але то закручував, то послаблював турнікет, щоб врятувати ноги. Позаду вже кілька операцій в Україні, в Іспанії. З правою ногою вже краще, але ліва під загрозою. Одна із іспанських клінік береться зробити ще 3 операції, щоб таки врятувати ліву ступню. Усі документи зараз на відео. Найголовніше – шанс є. Богдан готовий боротися, бо хоче повернутися на фронт. Але ці 3 операції – це 70 тисяч євро. Непідйомна для родини сума. Я розумію, що складно зараз усім, але буду дуже вдячна, якщо ви зможете допомогти воїну. Адреса банків Монобанку у тексті посту, пряме посилання на банку в сторіс. І ваша участь буде для мене найкращим подарунком в день народження. Бо техніка під час війни важлива, але життя і здоров'я кожного нашого захисника безцінні. Дякую. Ось такий благородний вчинок від Алли Мазур. Хочете поздоровити мене з днем народженням, будь ласка, задонатьте. Це ледве не єдина телеведуча з моменту заснування 1+1, яка не зашкварилась, яка не була у гучних політичних скандалів, на відміну від своїх колег. І, чесно кажучи, Алла Мазур в мене викликає дуже велику симпатію. І ще до початку повномасштабного вторгнення я обожнював передивлятися новини саме з Аллою Мазур. І в яких різних світах нині живуть медійні особистості? Зараз ми з вами побачили українську телеведучу Аллу Мазур, а прямо зараз ми з вами переглянемо відео від Володимира Остапчука прямісінько з Торонто. Moving too fast and we make it frictionless. Well, this is actually what I've just read over there. We are in Toronto and the inhabitants of the city are called the Torontonians. And you can see the skyscrapers just behind me. Here we go. В афіші Остапчука вказано «Stand up» і «Прожарка Остапчука» – частина прибутку на ЗСУ. Володю, а в мене велике запитання, яка саме частина прибутку йде на ЗСУ? Тому що гроші, принаймні в Європі, скидалися на квитки, на картку твоєї дружини, бляха-муха, Катюші. Це не має взагалі нічого спільного з допомогою ЗСУ. Як я й розповідав, по дорозі їхали через Польщу, накупили якихось памперсів, не зрозуміло взагалі чого і для кого, привезли і сказали, ну ми ж допомагаємо. Тобто Володимир Остапчук, користуючись своїми серйозними зв'язками, продовжує абсолютно спокійно жити, виїжджати, засмагати, купувати дорогезні подарунки своїй дружині. Чи дівчині, я до сих пір не знаю, складна там історія. Насолоджуватись життям, абсолютно відкрито це показувати усій Україні, і йому нічого не буде. Коли увірветься терпець, коли суспільство обуриться, коли Остапчук почне відповідати перед народом. Володю, ти кажеш, що ти донатиш, допомагаєш, робиш благодійні вечори. Так яка саме сума йде на ЗСУ? Тому що ти заробляєш в першу чергу для себе. По дорозі до Канади можеш заїхати куди завгодно, провести весілля, поховання і що завгодно, лише б заплатили. Так, Володю? Ми ж це чудово розуміємо, пам'ятаємо твою історію на острові Міконос і не тільки. Тому я дуже хочу вірити і сподіваюся на те, що в якийсь момент
Остапчук врешті-решт буде відповідати за зловживання та пояснить перед людьми свої дуже незрозумілі виїзди за кордон. Допомагає він ЗСУ. Так, звичайно, ми вже це бачили. Чудово проводиш час, кайфуєш, але ж при цьому допомагаєш ЗСУ. Ганьба, Остапчук. Прийшов час вести себе як доросла людина і відповідати за ті схеми, які ти мутиш, задля того, щоб виїздити з України. В мене все. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. І от просто для порівняння. Алла Мазур і Володимир Остапчук. Ну просто сюр. Дві медійні людини з України і наскільки різне позиціонування та відповідальність за те, чим вони займаються. Йдемо далі. Кошенята надсилають наступну новину. Богдане, добрий день. Освітіть, будь ласка, у себе. Вчора колобрантка Стожук приїхала до Варшави, щоб провести тренування для своїх підписниць. Дівчата з Варшави зібрались і організували мітинг проти блогерів, які підтримують війну і спонсорують агресора. Всі фото я вам надсилаю. Стожук все винюхала і в парк за назначеною адресою не прийшла. Все було в закритому приміщенні, і там були дівчата з України, Білорусі та Росії. У Стужучки в сторіс ми бачимо. Началось все з того, как ви помните, что я захотела организовать безобидную, безоплатную встречу со своими подписчицами, которых у меня в Варшаве много, действительно много. Просто тренировку в парке, для себя, для пользы. Но нашлись в Варшаве Ангелина и Наталья и решили собрать против моей тренировки целый митинг. И тут она высмеивает девчат. Таких приколов от нелюбителей спорта мне не хотелось, конечно же. А я пообещала, значит, должна была сделать. Пришлось переигрывать оперативно, нанимать охрану. И я собрала только кого сама вытащила из директа, точно проверенного. У меня лишь одно запитання, кто эти украинки? У мене питання саме до українок, які продовжують захоплюватись Стужучкою, яка абсолютно радіє, що відбувається в Україні, яка підтримує російський режим, прикриваючись тезами «не все так однозначно». Далі відповідь Стужучки мене взагалі прибив, тому що у людини настільки відсутня аналітика мізків, або це таке дерево любові, як Ані Лорак, яке намагається показати, що ну я не знаю, я не розумію, хоча Стужук все чудово розуміє. Отже, що пише Стужучка? А знаєте, яка була правдива надпись на плакатах? «Ти просто нам не нравишся». А если копнуть глубже, ты просто нам не нравишься, потому что ты красивая, успешная, счастливая, потому что ты как ведьма, которую хотелось бы сжечь на костре, как во времена инквизиции, если бы можно было сейчас. Но нельзя, поэтому мы сделаем максимум из того, что можно, ведь у нас есть огромное недовольство жизнью и собой и желание самоутвердиться за счет других. Мы объявим врагом того, кого доступно. Не мужика высоких чинов, кои недосяжные. Мы найдем своего рода Малену, фильм смотрели, надеюсь, соберем таких же, как и мы, кому она тоже не нравится, по тем же истинным причинам, но под видом других причин и соусом всеобщего блага и высшей цели будем бороться, сами не пойми с чем. Правильно, не дадим Стужук проводить тренировки в парках. Долой тренировки, долой красивых женщин. Це просто якийсь сюр. Тобто Стужук, яка зрадила свою батьківщину, яка відправила свого сина в Україну, просто залишила дитину на батьків. Все, займайтесь. Новий мужичело, ось я і будую нове життя. І син сюди точно не вписується. При цьому абсолютно відверто, глузуючи, насміхаючись з українців, абсолютно відверто підтримуючи Росію, абсолютно відверто відпрацьовуючи наративи Кремля, вона нам доводить усім, що «Ну ви себе так ведете, тому що я вам не нравлюсь, тому що ви мені завідуєте». Боже, ну у вас мізк, я не знаю, як у кого. Ти кажеш погане, бо ти заздриш. Та звичайно, я ж просто заздрістю тільки і живу. Чому заздрити Стужучці, яка без чоловіка нічого не може в своєму житті, у якої рівень інтелекту на мінімумі, яка з себе нічого не представляє. Фу, який сюр, я не знаю. Парадокс в тому, що такі персонажі, як Стужук, абсолютно спокійно існують, абсолютно спокійно, не дивлячись ні на що, вибудовують кар'єру, кудись переїжджають і знову роблять одне й те ж. Стужук, твоє місце в Росії, не в Україні, не в Латвії, не в Литві, чи де ти там знаходишся.
Твоє місце Росія, тому що ти ментально росіянка. Ось пиздуй туди, будь ласка. Але маючи українські документи, продовжувати насміхатись з українців так не буде. Май на увазі. Ось що я вважаю з цього приводу. О, що ви скажете про цю недоблогерку? Давайте поспілкуємось. І на завершення я знайшов цікавий пост. Зачитаю вам. У Києві та Львові стрімко зростає вартість оренди квартир. Бьорд. Аналітики описують ситуацію як феномен вимивання дешевих квартир. Високий сезон, попит на нерухомість зростає. Більше людей активно шукають житло. Як результат, дешеві доступні варіанти швидко вимиваються з ринку. Їх купують чи орендують. Я не знаю, до чого все йде, настільки все дорожчає рівень життя. Я вже мовчу про те, щоб купувати якусь квартиру. Ціни захмарні, в Києві так точно, можливо, в регіонах не так критично. До речі, з якого ви міста, будь ласка, напишіть. Яка зараз, наприклад, середня ціна на купівлю однокімнатної квартири в вашому місті? Чи змінився цей цінник з моменту повномасштабного вторгнення? Давайте поспілкуємось. Але у людей зарплати не зростають. У людей багатьох все прив'язано до гривні. Гривня нестабільна, курс долара зросте на початку наступного року. І що робити людям, але при цьому хочете жити навіть в чужому орендованому, платіть за хмарні гроші. Але коли квартира однокімнатна в Києві коштує 12-15 тисяч, а в Києві середня заробітна плата зараз 15-20, питання, за що жити? Тобто доросла людина зараз не в змозі в наших реаліях знімати однокімнатну квартиру окремо, не маючи сусідів. А так, ти можеш винаймати максимум кімнату. Це дуже сумно, мене це дуже хвилює, тому що хотілося б, аби наші люди не знали, що таке бідність, аби наші люди змогли забезпечити собі той рівень життя, який вони прагнуть, і для цього багато працюють. А так, ти багато працюєш, але достойної оплати не маєш. Що ви думаєте з цього приводу? Чи вистачає вам сьогодні заробітної плати? Напишіть, будь ласка, і чи вдається відкладати якісь кошти в заначку з кожної зарплати? Давайте поспілкуємось, тема актуальна, гостра, важлива, про це теж потрібно не забувати. Давайте обговорювати. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що випуски виходять кожного дня, тож не пропускай. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Слава Україні, разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато-пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.